Кульмінація театрального року. В Івано-Франківську покажуть найкращі вистави за версією експертної ради фестивалю премії «ГРАМ». До них увійшла і п'єса від наших акторів «Дзяди». Більше – наступному сюжеті. У межах 6-го всеукраїнського фестивалю премії «Гра» члени журі відібрали 14 вистав. Їх показують глядачам у Львові, Івано-Франківську та Києві. Головна задача фестивалю – це об'єднати театри країни, знайомити один з одним, визначати тенденції, які існують в нашому театральному просторі. Експерти передивилися 85 заявок, які надійшли на відео, відібрали довгий список, він складався з 35 вистав, вони їздили Україною, дивилися ці вистави наживо, і всередині літа вони сформували короткий список. Оцінюють вистави фіналістки члени міжнародного журі з Польщі, Норвегії, Німеччини, Естонії та Фінляндії. За кордоном український театр відомий, але відомий знову ж фрагментарично. Тобто більшість людей думає, що український театр завжди про війну. Він є про війну, тому що дуже важко уникнути цієї важкої теми, але я думаю, що що український театр більше хоче піднімати діалог з глядачем і так само з закордонним глядачем. В Івано-Франківську глядачі побачать три п'єси: одеську «1900-й. Легенда про піаніста», київську «Косачка» та нашу «Дзяди». Глядач на сцені. Ви знаходитесь прямо на сцені, ви знаходитесь на борту тихоокеанського лайнера під назвою «Вірджинець». Там тільки авторська музика, там справжній живий оркестр, там джазовий, крутезний, такий наш одеський крутезний чувак, джазовий піаніст Вадим Бесараб. Наша вистава, яка є фіналісткою, учасницею фіналу премії «Гра», «Дзяди» за Адамом Міцкевичем, напевно, і ну не напевно, точно має, бо так закладала Майя Кличевська, режисерка з Польщі, дуже чіткий, антивоєнний, напевно, як і багато вистав, але в першу чергу антиросійський дискурс. Переможців оголосять 2 грудня на сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.